Прикарпаття пасе задніх. Якщо минулого тижня наша область була серед лідерів по темпах вакцинації, то нині ми теж перші. Але вже з кінця. Саме тому медики вийшли на вулиці Івано-Франківська. Вони закликають жителів міста та області вакцинуватись від коронавірусу. Ми очікуємо, звичайно, щоб люди були прихильні до вакцинації, щоб намагалися вакцинуватися, берегти себе і своїх рідних. Просто інформація не доноситься до людей. Головний санітарний лікар області запевняє, вакцина є. Отримали навіть Pfizer та Moderna, на які так чекають прикарпатці. Утім, люди не йдуть імунізувати. Констатує медик. Нині щеплено лише 16% усіх жителів Івано-Франківщини. Модерна на сьогодні в нашу область прийшла, є поставка вакцини на другу дозу вакцинації, тобто і поступово інші вакцини теж довозять. Привезли також нам вакцину Pfizer, її в достатньо великій кількості, це більше 26 тисяч AstraZeneca, тобто вакциною забезпечена повністю область. Водночас серед опитаних нами франківців більшість вже вакциновані. Я вже вакцинувалася 2 дозами. Була незначна температура в першу добу, але загалом на наступний день всі симптоми зникли і прекрасно. Здавала на антитіла і високий титр досі зберігся, хоча вакцинувалася ще в квітні. Але я вважаю, що вакцинація обов'язково потрібна. Це навіть мови не може бути про іншу думку. Я не сумнівалася, ну і в мене ще обставини, що мені треба було їхати у відпустку до мами, це вона за кордоном. І тому я вакцинувалась без всяких вагань. До слова, наразі захворюваність на COVID-19 росте. За минулу добу було зафіксовано 58 нових випадків. Серед них 8 дітей шкільного віку. Найбільше хворих у Івано-Франківському та Коломийському районах. Юлія Торконяк, Костянтин Ванджурак, телерадіокомпанія «Раї».